He's Belgian, but... придбати українські книжки, надати їм використання, щоб вони могли давати їх українським нашим діткам, які перебувають у Україні. Я в Запоріжжі і була, і є, нікуди не виїжджала. Спочатку було дуже важко, а потім сталася ця книжка про рюкзачок. І вона і для мене стала своєрідною допомогою. І я відчула, що це те, чим я можу допомогти. Ми всі дуже чекаємо насправді нашої перемоги і намагаємося додому допомагати, як тільки можемо. І мені здається, в цьому якраз є наша сила, тож ми тримаємось, віримо в Збройні Сили України і перемогу якомога скоріше. A rucksack is a very, very precious thing. It's a dumb thing, because you keep. And this, my book, is about a boy. So he says to his friends, "Have you got my rucksack? Have you got my rucksack?" In his rucksack, you can look at it. He has all his precious things. Pictures, photographs. And then he loses his rucksack. How do you pronounce it? Yaroslav. Full name Yaroslav. So I'm going to put kiss there and my name. Я вважаю, що це лише перший крок передачі книжок дітям в бібліотеку. Ми будемо намагатися, щоб якомога більша кількість дітей, не лише в Бельгії, але й в інших державах Європейського Союзу, не тільки отримали цю книгу. Для цього треба залучати відповідний ресурс, але я думаю, що це цілком реалістичний план. А також ми говорили, це така ідея виникла буквально на ходу, можливо, на базі цієї історії побудувати п'єсу, робити якісь театральні вистави і залучати дітей безпосередньо, тому що це насправді, як було сказано, терапевтична книга, healing book. Ось. Тобто, щоб діти максимально залучалися, щоб вони переживали цю емоцію. То я вважаю, що це дуже важлива ініціатива, це реальне втілення цього проєкту першої леді, що українська книга для українських дітей. От, і будемо продовжувати.